запобіжний захід для шпигуна. Що робитимуть з рядовим щуром? Ялиночка гори. Як не наробити лиха на новорічні свята? Як смакує селфічино? Лондонці підсіли на каву з власним портретом. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Стокгольмський арбітраж зменшив ціну газу, придбаного компанією «Нафтогаз» у 2014-му. Таким чином, українська компанія зекономить майже 2 мільярди доларів за контрактом 4-річної давнини. Стокгольмський арбітраж досі розглядає суперечку між «Нафтогазом» і російським «Газпромом». Підприємства сперечаються щодо умов постачання палива у 2009-му. Українська компанія подала 2 позови щодо транзитного контракту і угоди на купівлю-продаж. Російському шпигуну, що працював перекладачем прем'єра, сьогодні обиратимуть запобіжний захід. Справу розглядатимуть у закритому режимі. Так вирішив Шевченківський райсуд столиці, задовольнивши клопотання прокурорів. Обвинувачення стверджує, що відкрите слухання може призвести до розголошення державної таємниці. Нагадаю, Станіслава Єжова підозрюють у співробітництві з російськими спецслужбами. Напрацювалися. Народні обранці провели сьогодні останній пленарний день у цьому році. Без голосувань, але разом з урядовцями підбивали підсумки року. Чим хвалилися і з якими боргами пішли в новий 2018-й, знає Олена Зоріна. На табло 330, а зала напівпорожня. У такому складі обранці проводжають цей рік. Але теми для обговорення зовсім не новорічні. Першим виходить нещодавно звільнений голова антикорупційного комітету Єгор Соболєв. Зачитую уривок листа, який напередодні отримали батьки його дружини. Я хочу облить кислотою їх дітей. Думаю, це буде більше всього. Залякати Україну не вдасться. В тому числі мене. На погрозах обранці довго не зациклюються. За традицією, сьогодні слухають урядовців. Доповідають міністр культури і заступник міністра економрозвитку. Але у депутатів більше питань до прем'єра. Спершу щодо нещодавнього шпигунського скандалу в уряді. Володимир Гройсман каже, вели зрадника давно, поки не отримали докази. У нього не було жодного доступу до державної таємниці. І тому жодних, так би мовити, якихось серйозних втрат ми не отримали. Жодного витоку, навіть натяку на витік інформації не було. Далі розмови про соціальне. Зокрема, пенсії в уряді обіцяють черговий перерахунок у 2019-му. А от наступного року підвищення нарешті можуть дочекатися військові пенсіонери. Ми бачимо, що є можливість в середньому підняти пенсії в наступному році не менше, ніж на 1500 гривень. У кулуарах тим часом кажуть, як урядовці, так і обранці йдуть у новий рік з боргами. Цей тиждень виправляли помилки попередніх, але багато чого не встигли. Не зроблено антикорупційний суд, не зроблено податок на виведений капітал, не зроблено ліквідацію податкової міліції остаточну і заміну всіх цих правоохоронних органів, які займаються економічною злочинністю. Одразу треба буде вносити зміни і коригувати бюджет, і не лише сам бюджет. Нам треба заслухати те, що ми так і не зробили, представників НАБУ і САП. Бо це борг, який висить на парламенті. Прикро, що наші колеги по коаліції, фракція БПП ще вагається стосовно голосування законопроекту про деокупацію Донбасу. Я впевнений, що наступний пленарний тиждень, 16 січня, ми відкриємо саме з цього питання. Після вчорашнього усунення неточностей спікер один борг відмінусував, підписав бюджет на наступний рік. Законопроект про деокупацію Донбасу, питання безпеки і оборони, і, можливо, антикорупційного суду – це те, з чого обранці планують розпочати рік новий. До сесійної зали вони повернуться 16 січня. Олена Зоріна, Катерина Лисенко, Іван Єрмаков, Вадим Ревун. Новини, телеканал «Інтер». Курс гривні стабілізується вже в січні. Те, що відбувається зараз, це сезонне коливання, заспокоїв українців прем'єр. На своїй щорічній підсумковій прес-конференції він заявив, що уряду є чим похвалитися. Економічне зростання, пенсійна, медична та освітні реформи – усе, що запланували собі на 2017-й, виконали. Каже, уряд зміг вдвічі підняти мінімальну зарплату і збільшити пенсії. На наступний рік плани не менш амбітні. Ми будемо йти далі. І завдання на 2018 рік якраз полягає в тому, щоб зробити більш якісну і кращу систему освіти, охорони здоров'я, збільшити економічне зростання. Є декілька ключових завдань на 2018 рік. Це стійке і пришвидшене економічне зростання, дати людям нормальну роботу в країні,
конкурентну заробітну плату і забезпечити безпеку всередині країни. Петро Порошенко готовий направити законопроект про антикорупційний суд до парламенту. Президент наголосив, що висновки Венеціанської комісії будуть враховані і суд буде створено вже у наступному році. Ми абсолютно не боїмося виносити сміття з хати, демонструвати відкритість і прозорість влади. Мірилом ефективності, на мою думку, має бути не кількість корупційних справ, яка порушена, а кількість вироків і злочинців, які мають опинитися у в'язниці. Дуже сподіваюся, що парламент, незважаючи на дуже палкі дискусії, в тому числі і в юридичному товаристві щодо доцільності, необхідності законопроекту про антикорупційний суд. І до подій на фронті. Вже від опівночі російські бойовики 7 разів обстрілювали українські позиції. За даними штабу АТО, на Луганському напрямку ворог використав гранатомети і великокаліберні кулемети поблизу населеного пункту Луганська. На Донецькому напрямку застосували міномети і кулемети. Під вогнем опинили селища Піски, Гнутове і Водяне. На околиці Авдіївки бойовики вели обстріли із зенітної установки. Розширити перелік зброї для України закликав Білий Дім сенатор Джон Маккейн. Про це йдеться на його офіційному сайті. Далі цитата. «Я закликаю президента Дональда Трампа схвалити додаткові продажі оборонної летальної зброї». Маккейн привітав рішення адміністрації і наголосив, що це мали зробити раніше. Нагадую, напередодні Сполучені Штати схвалили комерційний продаж летальної оборонної зброї в Україну. Великобританія оголосила про початок жорсткого підходу щодо Росії. Прем'єр-міністр Тереза Мей заявила про це перед зустрічю британського міністра закордонних справ Бориса Джонсона із очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. Росія незаконно анексувала Крим і продовжує дестабілізувати ситуацію в Україні. А тому політика Британії стосовно Росії буде жорсткою, наголосила Мей. Позицію британського уряду сьогодні у Москві доніс і сам Борис Джонсон за підсумками зустрічі з Лавровим. Коли я дивлюся на складні моменти у відносинах між нашими країнами, які стосуються чи подій в Україні, чи Західних Балкан, чи кіберпростору, я згоден, потрібно обговорювати ці питання, але водночас необхідно бути відвертими і визнати, що саме вони перешкоджають нашим відносинам на даний момент. 46 мільярдів доларів на оборону. Рекордно високий бюджет ухвалила Японія через загрозу з боку КНДР. Про це заявив прем'єр-міністр Сіндзо Абе. Бюджет ще має затвердити парламент, який раніше підтримав урядову ініціативу. Нагадаю, Японія четвертий рік поспіль збільшує витрати на оборону. Тільки на придбання двох сучасних протиракетних систем виділили майже 6 мільйонів євро. В Одесі зранку лунали постріли в районі Пересип. Як повідомили поліції, між групою молодиків стався конфлікт. Хлопці місцеві раніше служили добровольцями в батальйоні «Айдар». Один почав стріляти у повітря з травматичного пістолета. Трохи згодом іще один з товаришем забарикадувалися в автосалоні, виходити звідти відмовились. Тож поліції довелося брати будівлю штурмом. Обійшлося без постраждалих. Усіх дебоширів затримали. У Запоріжжі виявили стихійне звалище небезпечних медичних відходів. Відпрацьовані інструменти, лікарські засоби, прилади, що містять ртуть і важкі метали, знайшли у складському приміщенні. Загалом 2,5 тонни. Там же були і біологічні відходи. Рідина з лабораторії, які працюють зі збудниками туберкульозу у відкритій формі. Усе це зберігали у звичайних пакетах та відрах. Як з'ясували правоохоронці, утилізувати небезпечні відходи мала фірма, яка має на це ліцензію. Натомість усе зберігали просто у складських приміщеннях. За висновками експертів, завдяки діям співробітників СБУ вдалося попередити епідеміологічну небезпеку у місті. Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії щодо притягнення до кримінальної відповідальності осіб, причетних до злочину. У Чернівцях горіла школа. Займання виникло близько 8 ранку, перед початком уроків. Загорівся кабінет на 2-му поверсі. Там саме проводили ремонт. Пожежники швидко загасили полум'я, ніхто з учнів не постраждав. Тож навчання продовжили одразу після того, як вони поїхали. Підозрюють, що причиною займання став електрообігрівач, який залишили у класі увімкненим на ніч.
Ну, а на свята рятувальники закликають українців бути особливо обережними. Штучні ялинки, паперові прикраси, дощик спалахують за лічені секунди, а бенгальські вогні та фейерверки можуть перетворити свято на трагедію. То як безпечно зустріти Новий рік? Галина Якушко пройшла інструктаж. Чорний дим, скраплювання, язики полум'я, в принципі, швидко розвиваються. Так горить дитячий новорічний костюм клоуна. Подібний можна купити у будь-якому супермаркеті чи на ринку. Дві хвилини і від новорічного вбрання лише сплавлені синтетичні рештки та їдкий запах. Паперова шапка згорає дотла ще швидше. Достатньо лише легкого дотику бенгальського вогника до дитячого костюму, щоб він зайнявся. Це в кінцевому результаті може закінчитись опіками дітей. Під час горіння костюмчику виділяється велика кількість отруйних продуктів горіння. Так виділяється токсичний дим, яким можна і отримати отруєння. Сніжинки, діди морози, сніговики та клоуни. Сьогодні вихованці одного з дитячих садочків Львова перевтілились у казкових героїв. Що робити, коли новорічне вбрання може спалахнути, тут знають небагато. Треба тусити в піском і водою. Та рятувальники запевняють, дитину ні в якому разі не можна вчити гасити пожежу самостійно. Малюки до 6 років мають лише знати: побачиш вогонь, клич на допомогу. Мусити бігом бігти до дорослих, до мами, до тата, до старшої сестрички чи братика і казати «пожежа», кричати дуже-дуже голосно. Як тільки можна голосніше, дорослі вони вже знають, як правильно вчиняти, що треба робити, як гасити, чи дзвонити. Ярослав. Ярослав, а прізвище? Ярослав поки не вивчив свого прізвища, але після лекції правила пожежної безпеки засвоїв. Коли буде горіти, то можна там так спекти собі руку, жиличко. Треба десь сховатися на вулиці. Не давати малюкам бенгальські вогні в приміщенні, запалювати їх лише під пильним оком дорослого і лише на вулиці. Не залишати без нагляду увімкнену новорічну ілюмінацію та не купувати синтетичне новорічне вбрання для дітей. Пожежники кажуть, усе це може вберегти від серйозної травми. Адже близько 20 дітей протягом новорічних свят отримують тяжкі опіки через надто безпечних батьків. Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Безпечну і красиву живу ялинку на Новий рік дедалі частіше обирають українці. Екологи кажуть, потрібно шукати чіповану красуню, яка пройшла радіаційний контроль. Щоб виявити чорних лісорубів, які незаконно торгують деревцями, поліцейські проводять щоденні рейди. Порушникам загрожують великі штрафи і конфіскація, розповідає Світлана Шикер. Сорт йолки Кримка. Вона дуже полезну смолу випускає. Пахнуть будь хорошо, да? Все бронхіальні заболівання астматичні лечаться. Продавці всіляко розхвалюють свої ялинки. Покупці шукають, хто пухнасту, а хто високу. Мені потолок 8,5 метрів. І хочеться велику ялинку. Дільничний питає у продавців документи. Будь ласка, от товар транспортна на виписку. Ялинок ви завезли 220 штук. Так, так, так. І бірки, які мають бути на кожному дереві. Бумажні або такі пластикові. Є такі і такі, бачите? Ага. Просто та бумажна, вона не добре тримається там, та краще отаку класти. Екологи, що прийшли разом з поліцейськими, розповідають, щоб виростити 1,5-метрову ялинку, потрібно 8-10 років. Тож пильно стежать, аби їх зрубували або в спеціальних розплідниках, або під час проріджування лісу. Купувати ялинку з документами – це ще й питання безпеки, адже вони мають пройти радіологічний контроль. Коли її придбано? Це теж немаловажний чинник, бо людина бачить, що вона не перебувала довгий час десь в сховищі, і за 3 дні в нього вона не осипеться. Покупці кажуть, їм також важливо, щоб ялинка була легальною. На цьому ринку ялинок нелегалів не знайшли. Якщо ж їх виявлять, то торгівцям доведеться платити штраф. Від 7 до 15 неподаткованих мінімумів доходів громадян. Збираються матеріали і під протокол вилучається продукція ялинки. Ціна офіційної чіпованої ялинки в Харкові стартує від 150 гривень. Продавці нелегальних зелених красунь, кажуть в поліції, з'являються у житлових мікрорайонах, коли вже стемніє. Привозять лише по декілька дерев або зрубані в лісі гілки. Цієї зими правоохоронці зловили на гарячому вже 6 таких продавців. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер. Харків.
Потужні снігопади знову накриють Україну. Синоптики попереджають, сьогодні майже в усіх областях слід чекати хуртовин на заході, півночі та в центрі ожеледицю. Через сніг і пориви вітру без світла вже лишились 34 населених пункти у трьох областях. Найбільше потерпає Львівщина. На Закарпатті після паводка залишаються підтопленими 100 дворів. В регіоні сьогодні очікується шквальний вітер. Також синоптики попереджають про можливість сходження лавини, але вже на вихідні обіцяють потепління. У Полтаві вимагають достойних пенсій і зарплат. Жителі міста зібрали мітинг під облрадою, щоб народні депутати переглянули держбюджет на наступний рік і приєднались до проєкту змін соцстандартів для населення. Соціалістична партія України, соціал-демократична партія, блок наших лівих, європейських, лівоцентристських сил стояли, стоїть і стоятиме виключно на засадах проєвропейського цивілізаційного курсу. Такі країни, як Швеція, Фінляндія, Норвегія, такі країни, як Швейцарія і низка інших скандинавських, центральноєвропейських, європейських країн, які озброїлися соціал-демократичним, соціалістичним європейським курсом, сьогодні мають найвищі пенсії, найвищі зарплати. У Святошинському районі столиці сьогодні свято. Там відкрили будинок культури, який відремонтувала громада за допомогою благодійників. Тепер вони чекають малечу на безплатні новорічні вистави. Я чекаю, що буде дуже весело і цікаво. Колись цей будинок культури у Святошинському районі виглядав ось так. Останній ремонт тут робили 13 років тому. Аж ось свято для дітлахів. Після реконструкції будинок запрацював знову. Минулого року, ви бачите, проводили ми теж дитячі, от видно, в залі сидять теж повний зал, дитячі мюзикли. Але, як видно на фото, діти не роздягнені, батьки в шубах. Було прийнято рішення, виділено понад 6,5 мільйонів гривень з державного бюджету міста Києва і проведено ремонт. Більше трьох десятків вистав, більше 17 тисяч дітлахів із багатодітних та соціально незахищених родин відвідують вистави та отримують подарунки. Ми маємо сучасний зал, в якому можна проводити повноцінні спектаклі, повноцінні мероприятия, концерти. Тобто, я думаю, це буде оцінено. При підтримці нашого народного депутата Олександра Тетякова організовано новогодній спектакль. Нашим районним відділенням культури організовані подарки. Тобто діти з 1 по 4 класу Тошинського району можуть безплатно прийти і подивитися. І ось початок вистави. Ідея відповідає викликам сучасності. Через масове поширення комп'ютерів, телефонів та планшетів діти вже майже не хочуть гратися один з одним та з традиційними іграшками. І через це багато втрачають насамперед фантазію. Тож команда чарівних ляльок рушає на боротьбу із злим комп'ютером. Я з вами дружу, і з вами я дружу, і з вами зі всіма, звичайно, я теж дружу. Вистави йтимуть щодня до самого нового року, щоб усі дітлахи району встигли. Руслан Сміщук, Даніель Косаковський, новини телеканал «Інтер». В Неаполі вибухнула поштова посилка. Всередині був саморобний вибуховий пристрій. Ударною хвилею знесло браму будинку, пошкодження автомобілів, фасади, будівель поруч. Поліція з'ясовує, кому призначалася бандероль та хто її приніс. І про інші світові новини далі в огляді. Вибух в Афінах. Це трапилося біля входу до будівлі суду в пів на четверту ранку за місцевим часом. За останньою інформацією, обійшлося без жертв і постраждалих. Наразі поліція розслідує інцидент. Відомо, що за годину до вибуху невідомий чоловік зателефонував до відділку і повідомив про закладений вибуховий пристрій. Охоронець суду також бачив, як двоє чоловіків на мотоциклі під'їхали до будівлі і залишили сумку біля входу. Після чого рвонуло так, що повилітали шибки на шести поверхах. Відповідальність за вибух поки що ніхто на себе не взяв. Неспокійно цієї ночі було і у Лондоні. Там поліція підірвала підозрілу автівку, припарковану неподалік Букінгемського палацу. Жодних подробиць наразі правоохоронці не повідомляють. Відомо лише, що цю машину в районі площі Гайд Парк Корнер виявили пізно ввечері. Оточили весь район, перекрили дороги і станцію метро. Після чого поліція підірвала автівку. Рух транспорту на ранок відновили. Проте невідомо, чи була машина замінована і чи стоять за цим терористичні організації.
В Австралії виписали з лікарні 32-річного водія машини, який навмисно наїхав на пішоходів у Мельбурні. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Його мотивів поліція досі не розголошує. Правоохоронці ідентифікували особу. Це мігрант. До Австралії він перебрався з Афганістану. Страждав від наркозалежності та психічних розладів. Напередодні чоловік на швидкості 100 км на годину врізався у натовп. 19 перехожих терміново забрали в лікарню. З них 9 іноземці. Там же в Австралії силовики затримали рекордну партію амфетаміну. Вага конфіскату – тонна 200 кілограмів. Наркотики затримали. У федеральній поліції розповіли, судно, начинене амфетаміном, перехопили на західному узбережжі Австралії, неподалік міста Перт. Силовики підозрюють, наркотик хотіли поширювати в містах на східному узбережжі Австралії. Торговці планували заробити на роздрібному продажу понад мільярд доларів. Наразі силовики затримали 8. Усім свідчить довічне ув'язнення. Кількість загиблих унаслідок пожежі у фітнес-центрі в Південній Кореї збільшилась до 29. Це офіційні дані влади. Рятувальники попередили, статистика не остаточна. Після повного обстеження будівлі жертв може побільшати. Найбільше загиблих у сауні на 2-му поверсі будівлі. Відомо, пожежа виникла через займання авто у підземному паркінгу. На місце трагедії прибув президент країни та особисто висловив співчуття родинам загиблих. Бюджет Олімпіади в Токіо скоротили до 12,5 мільярдів доларів. Витрати вдалося зменшити майже на третину за рахунок перенесення змагань на околиці – столиці, де вже побудовані спортивні об'єкти. До економії японці постійно закликав Міжнародний олімпійський комітет. Нагадаю, літні Олімпійські ігри мають пройти у Токіо з 24 липня по 9 серпня 2020-го. У лондонських кав'ярнях новий хіт – кава з портретом клієнта. За селфі на молочній пінці шикуються черги, а в соцмережах виставляють свої кавові світлини. Як роблять дивонапій – дивіться далі. Молочна пінка замість полотна. Лондонська кав'ярня підняла кавовий арт на новий рівень. Тут на каві відтворюють не просто візерунки або тваринок, а точне фото клієнта. Для напою навіть придумали назву – селфічино. Портрети пише високотехнологічний кавовий принтер. Селфі відвідувачі можуть зробити одразу на місці. У спеціальній програмі вони вирізають його в коло під форму чашки, а потім надсилають кавоварові, а той уже налаштовує машину. Складно уявити, що пристрій може точно передати моє обличчя на пінці, тому дуже цікаво, як саме вона працює. Звичайно, різноманітної кольорової палітри я не очікувала, бо це ж пінка, але результат все одно вражає. Обличчя виглядає так само, як на картинці. Для виконання портрету з високою роздільною здатністю кавопринтеру потрібно приблизно 8 хвилин. Селфі можна замовити на капучино або гарячому шоколаді. Коштує такий незвичний напій 7,5 доларів. Коли ми вперше розповідаємо людям про селфічино, вони кажуть, що вже чули про таке і бачили по телевізору, на Фейсбуці чи в Інстаграмі. І вони в захваті, це дуже унікально, адже люди прагнуть нового. Вони хочуть похизуватися перед своїми друзями, опублікувати фото в соцмережах. Ця кав'ярня єдина в Лондоні використовує технологію принту на каві, а її селфічино і справді стало справжнім хітом у соцмережах. За 3 дні спеціально по нього прийшли понад 400 людей. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. Передріздвяна лотерейна лихоманка в Іспанії. Сотня людей у карнавальних костюмах вишикувалися у черги перед Королівським театром у Мадриді, щоб отримати найкращі місця у залі. Лотерею «Ель Гордо» проводять понад 200 років поспіль. Вона має найбільший призовий фонд у світі. Багатомільйонний виграш зазвичай розподіляють поміж десятками, а подекуди і сотнями учасників. Позаяк квитки з однаковими призовими номерами друкують одразу по кілька штук. Цьогоріч джекпот лотереї складає 2 мільярди 380 тисяч євро. Подарунковий бум у Парижі. Французи спустошують полиці магазинів. Люди штурмують крамниці в останні передріздвяні дні. Тому в деяких магазинах побільшало і консультантів, щоб уваги вистачило кожному клієнту. Водночас біля одного з шопінг-молів Парижа волонтери влаштували благодійну акцію. На виході запаковують товари у подарунковий папір, а на зароблені гроші годуватимуть безпритульних у святвечір. І на цю годину у нас все. Команда «Подробиць тижня» готує для вас випуск о 20-й, тож не пропустіть. Ну, а я прощаюся з вами. Теплих вихідних і на все добре.